Майже 500 заявок станом на сьогодні є на сайті Міністерства економічного розвитку та торгівлі від підприємств, які бажають перемістити свої потужності до західних регіонів. Є позиція від 129 об'єктів підприємств та територіальних громад, які готові прийняти до себе певні виробництва. Станом на цю хвилину вже 60 платників податків прийняли для себе рішення, що вони бажають переїхати в Закарпатську область. Сьогодні відбувається з ними комунікація, визначаються конкретні вже місця і визначаються шляхи евакуації. Тобто має на увазі логістика, яким чином будуть переміщені ті чи інші виробничі потужності. Для швидкого реагування та оперативності створили чат-бот, який дозволяє платнику, який виявить бажання перенести свої потужності на Закарпаття, швидше налагодити діалог. Для цього був створений в області Telegram чат-бот, який дозволяє отримати інформацію від підприємства, яке хоче бути перенесене саме до Закарпаття, коротку стислу інформацію вже для того, аби ми в першу чергу провели селекцію, чи взагалі є такі потужності на Закарпатті, чи є такі пропозиції від територіальних громад або від підприємців в області щодо розміщення цих підприємств, які їм потрібні ресурси в вигляді електропостачання, водопостачання, водовідведення, виробничих площ і так далі, щоб подальша комунікація вона була більш ефективною і простішою. Окрім того, там є пункт щодо логістичного питання, чи можливе взагалі перевезення за допомогою Укрзалізниці потужності, тому що це, якщо це великі підприємства виробничі, то там і устаткування відповідно займає багато площі. І також там в цьому чат-боті ми передбачили пунктом одним із це переселення осіб разом з підприємством, тобто працівників та їхніх сімей. В ході опрацювання близько 20 заявок є в чат-боті. Перш за все виграє від цього країна. І перш за все це збереження підприємств, які є критично важливими для всієї країни, в тому числі для Закарпаття. І для перемоги в цілому. А далі, я думаю, що і Закарпаття точно не програє від цього. Всі територіальні громади відкликнулися на меседж щодо надання інфраструктурних об'єктів для евакуації підприємств. Паралельно кожна територіальна громада, вона також комунікує з цими особами, з цими підприємцями. Їх зустрічають, їм проводять екскурсії, проводять зустрічі з власниками цих приміщень, з керівниками цих підприємств. Вони мають можливість і пропозицію двох-трьох варіантів, в залежності від тої сфери діяльності, в якій вони займаються. Також запропоновані певні кластери залежно від регіону. Якщо ми говоримо це про деревообробну галузь або меблеву, то ми відразу їх координуємо на Тячівський і Рахівський район. Якщо ми говоримо про текстильну промисловість, Виноградівський і Шацький колишні райони. Якщо ми говоримо про бажання експорту, імпорту, а також виробництва, пов'язаного з потенційним міжнародною співпрацею, ті, які хочуть знаходитися біля прикордоння, то відповідно ми їх скомуніковуємо на ті складські приміщення або на ті потужності, де є залізна дорога, і де можна потім ті вироби, які вони будуть виробляти, десь вже потім з партнерами з Європи налагоджувати міжнародні економічні відносини. Вже є випадки, коли підприємства перемістили свої потужності на Закарпаття.